Замість магазину – казино. За такою схемою незаконно функціонував гральний заклад у місті Канів. Про це повідомляється на сайті Національної поліції Черкаської області. Потрапити до закладу могли лише клієнти з обмеженого кола та тільки за попередньою домовленістю з адміністратором. Правоохоронці викрили незаконну схему. Після обшуку приміщення працівниками Черкаського районного управління поліції та спецпризначенцями було вилучено комп'ютерну техніку, гроші та мобільні телефони. Адміністраторка закладу, яка на той момент перебувала на місці обшуку, від пояснень відмовилася. За вказаним фактом слідчі розслідують кримінальне провадження за частиною 1 статті 203 пункт 2 «Заняття гральним бізнесом» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає накладання штрафу від 170 до 680 тисяч гривень. Триває досудове розслідування.